На календарі 5 вересня, субота, сонце зійшло о 6 годині 15 хвилин, захід о 19 годині 24 хвилини, тривалість дня 13 годин 9 хвилин, місяць у близнюках, йде 23-я місячна доба. Сьогодні імени відзначають Флор, Арсеній, Юрій, Єлизавета. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем на Гуцульщині в цей день відзначали свято вовків. Крім доїння овець та корів, інших робіт, пов'язаних з тваринництвом, намагалися не виконувати. З цього часу починає облітати листя з осик, пізній падолист на суху осінь. А ось якою буде погода 5 вересня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде ясна погода, без опадів. Вітер південний 2,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 34%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 19 до 23 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 25-31 градуси тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 20 до 22 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-35 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 31 градус тепла була зафіксована у 2008 році, а мінімальна 5,5 градусів тепла у 2003 році. Це був прогноз погоди, а далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 5 вересня? Овни. На роботі сьогодні ймовірні конфлікти з начальством. Всі свої плани і наміри потрібно тримати при собі, інакше вони будуть перекреслені. Справи, якими ви будете змушені займатися, виявляться малоцікавими. Проте нові люди, що увійшли у ваше життя, подарують вам свіжі ідеї і відкриють очі на інші можливості. Тельці. День несе негативні тенденції, вірогідні проблеми через потурання власним слабкостям. У плані кар'єри чи фінансової вигоди позитивних результатів очікувати не доводиться. Остерігайтеся підступів недоброзичливців, більше довіряйте інтуїції. Близнюки. Сприятливий день, життєвий потенціал, вміння переконувати оточуючих, особиста чарівність на висоті. Проте до комерційних операцій слід ставитися з обачністю. Вірогідні непорозуміння чи розбіжності з партнерами. Будьте пильні і не приймайте ніяких необдуманих рішень. Раки. Цей день може пройти під знаком інтуїтивної роботи, що підтверджена вірними, вивіреними діями. Поступово зростатиме впевненість у власних силах і надія на вдале завершення розпочатих справ. Зірки пропонують вам саме сьогодні починати серйозні ділові переговори. Вони повинні бути досить успішними. Леви. Можливо, ваш авторитет сьогодні помітно зміцниться, що створить стартовий майданчик для позитивних змін в службовому чи суспільному становищі. Ймовірно, нові люди, що увійшли у ваше життя, подарують вам свіжі ідеї і відкриють нові перспективи, не виключені проблеми зі здоров'ям. Діви. Перша половина дня несе позитивні тенденції, проте свої плани і наміри потрібно тримати при собі, інакше у другій половині дня вони будуть перекреслені. Метушливість, легковажність або невиконані зобов'язання можуть створити безліч проблем в майбутньому. Терези. Вдалий день, який надовго запам'ятається вам відчуттям вселенської гармонії, спокою і правильного ходу речей. Ваше здоров'я та особиста чарівність знаходитимуться на високому рівні, що дозволить впоратися з будь-якою справою і значно просунутися на шляху до наміченої мети. Скорпіони. Суперечливий день. Не виключено, що появи на вашому шляху невеликих труднощів підштовхне вас до ризикованих і навіть підступних дій. Рекомендується вчасно зупинитися та не піддаватися гніву і агресії. Стрільці. Остерігайтеся підступів таємних недоброзичливців. Потурання власним слабкостям або небажання протистояти чужому впливу може образити доброзичливо налаштованих до вас людей. Більше довіряйте здоровому глузду та інтуїції. Козероги. Серйозні перешкоди в роботі, підступи недоброзичливців або власні помилки ускладнять просування до мети. У любовних відносинах намічається деякий підйом, однак несподівана звістка змусить на деякий час забути про любовні пригоди. Водолії. Суперечливий двоїстий день. Сьогодні ви зможете стати господарем становища або навпаки. Вас підпорядкують ваші партнери або родичі. Це буде залежати від того, як швидко ви зумієте прийняти потрібне рішення. Втілюючи свої плани в життя, не забувайте про тих, хто допомагав вам. Риби.
Цей день планети рекомендують присвятити проблемам особистого життя і духовного розвитку. В результаті буде поступово зростати впевненість у власних силах і надія на удачу. Сьогодні також можливо погіршення стосунків з родичами, які вас в черговий раз не зрозуміють. Не змінюйте своїм переконанням і не йдіть на угоду з совістю. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!